Вони уже нині стали класиками. У Національному музеї відкрили виставку одразу 2 метрів – живописця Михайла Демця та скульптора Василя Ярича. Михайло Демцю протягом року готувався до цієї виставки. Знаний у світі художник-постмодерніст та експресіоніст, багато цьогоріч їздив світом на пленери. І у власній майстерні закінчував картини із мандрівок. У той час скульптор Василь Ярич працював у своїй майстерні. Його знають як блискучого майстра каменю, бронзи і мармуру. Це він створив перший пам'ятник Грушевському в Україні, пам'ятники просвіті та королю Данилу Галицькому у Львові, монумент борцям за українську державу у Долині та чимало інших. Тепер обидва митці вийшли до публіки разом. Різні, але доповнюють один одного. Вони сучасні, але із глибокою традицією. Цим вони цікаві світові. Кожен з тих художників, чи скульптор Василь Ярич, чи митець-маляр Михайло Демцю, мають також елемент новаторства. І ми навіть дивимося, що вгадується дуже багато модерністичних чи постмодерних течій 20-го століття в його творчості, але поза тим звучить національне відчуття колориту. Михайло Демцю приніс свій найновіший імпульсивний живопис із серій «Джаз», «Іспанський дощ», «Карпати». А Василь Ярич захотів показати роботи різних періодів творчості. Деяких скульптур глядачі ніколи не бачили. Цікаво, як буде приймати глядач, яка буде реакція, але я думаю, що роботи є все-таки є дуже вкладено багато душі і, як би сказати, такого переживання в те, щоб роботи були цікаві. І не тільки для мене, а й для глядачів, для тих любителів мистецтва, які прийдуть на виставку. Побачити виставку такого рівня у Львові випадає нагода нечасто. Тому відвідувачі сюди злітатимуться як намет, прогнозують музейники. І така виставка, напевно, була б гідна будь-якого музею світу і притягували б, мали б свого відвідувача, який би йшов би задоволеним. І хто прийде цю виставку, побачить, напевно, вийде із добрим настроєм і якою все ж таки світлою перспективою нашого майбутнього в цілому в житті. Виставка метрів дуже органічна ще й тому, що обидва знаються уже чверть століття. Та чи скоро зможемо наступного разу побачити їхню спільну експозицію, наразі не загадують. Відкриємо виставку. Відсвяткуємо Михайла, а тоді подумаємо. Я наперед не задумую навіть теми, я ніколи не думаю наперед, я просто ставлю полотно і тоді я думаю, що я повинен робити. Виставка, що дає насолоду і поживу для роздумів, чекає на глядачів віднині у Національному музеї. Марічка Крижанівська, Роман Миленький, головні новини Львова.